Всім привіт, ми гурт Ганна Бейбі. Ми вирішили, що ми більше ніколи не будемо знімати кліпи, тому що це... Дорого. Тому що це... Витратно по часу. І вони нічого не приносять. Але ми даємо можливість виконавцям переконати нас в зворотному. Поїхали. Кліп очима Ганна Бейбі. Ми сьогодні будемо дивитися ще один кліп від Євробачення від Хорватії. Кроатія! Кроатія! Кроті. Там кроти живуть. Так, зараз я одну, трошечки підготував про гурт Тупа Мастодонт. 87-го року випуску гурт. Це як пам'ятаєте, бо в цей гурт ми виступали обсерваторія. А мало тач. Ой, блін. Гурт називається LED 3. Що, якщо перекласти з хорватською, це означає борт 3. Тобто LED це як літак, jet. Не LED, типу LED, let's do it, а LED, LED 3 це як літак 3, борт 3. Вони мають на споті ще 207 тисяч прослуховувань в місяць. І взагалі, маючи такий колосальний досвід, ну це фріки, у них кончені імена, там, у них є два фронтмени, і у них кончені імена, там Брно-Грно, типу, ну яка-то така дівка. Так може, а подожди, подумай. Я взагали вважаю, що... Знову а це, ж таки, це як ХЗВ наші? В контексті, так, да, я саме про це до цього і веду. В контексті Євробачення ці конкурсанти стають вже як нормальними конкурсантами, відповідно. Ми до чого йдемо? Ми саме зараз це будемо дивитися. Це, ну, це... Ми йдемо до того, що ХЗВ, Хамерман знищив вірус, ідеальні кандидати для Євробачення від України на наступний рік або кудись там. Я вважаю, що ХЗВ давно ідеальні пора. Кандидати на будь-що. Ну, це вище то так, це наші великі... А вони хоч раз подавалися на Євробачення, може? ХЗВ, я не знаю. Друзі, напишіть, чи ви знаєте, чи колись подавались гурт ХЗВ? Так ви ще... В інстаграм цих типів 17 тисяч підписників. А скільки ви уявляєте, чуваки, ви уявляєте, з 87-го року типи вже скільки? Боже, вони вже такі сраки обійшли. У нас капець, майже 40, скільки, коротше, це жесть. Так. Це реально тільки за це їм величезний респект і повага, але за те, що вони роблять, яке вони роблять музло, це ачела таке. Так, я думаю, що там лайф такі живі слухай. Виступи прямо. Вони теж, вони роздягають. Подивіться, на яких великих сценах вони виступають. У них перемагає нудіті над всім. Вони виступали багато часу з намордниками на цю тюндриках. Коротше, типи круті, слухайте, рокери. А як ви думаєте, ХЗВ знають про цей гурт? Вони можуть ними надихатися? Ну це цікаво. Я думаю, що можливо, тому що вони достатньо відомі, але вони відомі в... А вони грають в флеш-рок? Це по-любому вони грають. На Євробаченні всі грають в флеш-рок. Так, Євробачення це... Флеш-рок, це коли ти вставляєш флешку і... Мама... Я не знаю, як це пишете. Мама... Мама... Ну щось про маму, щось про маму. Так. Але текст не замислувати, чекай, тому... Чекай, я одягну навушники. Я договорю, флеш-рок, коротше, це коли ти приходиш на концерт, і замість музла у тебе з флешки грає все. Да. Це нас ХЗВ навчили. Так. І ми тепер так робимо. Так, да, так. Да. ХЗВ грають флеш-рок, ми теж частково граємо флеш-рок. Що, поїхали? Єла. Поїхали. О, так це екшелі відео? Так. Купила трактора, трайна Ніна, Армагеддонуна. Мама купила трактора. Мама купила трактора. Ну все зрозуміло. Мама купила трактор, я вважаю. Не все зрозуміло. Ще не зрозуміло. Мама любила. Воронцем будь як ідіота. Да, а, дебіла. Любила... А, там англійські субтитри. Любила дебіла. О, є, лірика! О, лірика! А ти просто алфавіт, реально? Да, да, да. Ахуєнно. Ой, приємна музика насправді вже пішла. Крокодильський психопат.
Як це називається, коротше, коли ти в пісні після приспіву якусь яму використовуєш? Що це таке? Ні, це... От, не знаю, пауза. Пауза. Це пауза. Пауза. От трактор, що це був трактор? Крокодильський психопат. Блять, що відбувається? Це Євробачення. Це відбувається те, що мама любила дебіла, купила йому трактор, а він дав пішов гуляти і ще й розпочав війну, коротше. Це пісня про Путіна. Минулого разу не було цього кліпу, якщо що. Так, да, я знаю, я теж це бачу. Куди він летить? На війну він пішов? На цю, на країну, яка зараз штовує Путіна. Війна нєт. Війна нєт. Опа. Та що за хуйня? Яка війна нєт? Слухай, ти не сприймай це як... Ну, це ж не українці закликають. А вже ж. Розумієш? Тобто це... Ну так, да, у них своя історія там несеться. Але дідам респект. Ну, я не знаю, там, наскільки вони там діди, але, ну, це достатньо поваги. Як називається пісня? Мама Счі. Мама Счі. Счі. Так, ну що я можу сказати по кліпу? Дурдом. Ну, вони круті, типу, мені подобається абсурд, коли це вже робиться, знаєте, як спеціально. Тобто, ти... Але це олдскульний абсурд, ви, ти не... європейський олдскульний абсурд, чисто. Та нехай, типу, я не знаю, як його правильно класифіковувати, але це абсурд, типу, і... Він має право вже ж на існування. Вони його роблять вже, я так розумію, що у них є. Вони там якось робили перформанс, вони зробили пам'ятник. Пам'ятник називається «Член бабушки». І це був величезний член, на котрому сиділа бабушка, теж з членом, коротше. І вони їздили по Хорватії з цим пам'ятниками на площадях ставали. Тому ці типи максимально круті рокери. І я не знаю. Ну, мені кліп сподобав весело, типу, що абсурд дивитися, типу, серйоз, на серйозки це так собі. Ну, хоча не знаю, можливо, в цьому є свій прикол. Ставлю цьому кліпу 6. Ну, але ж, ну, пісня, ну, просто шучко повна. Мені дуже подобається трактор. Да, трактор. Як це називається, коли тут приспів, яма. Куплет. Нехай буде яма. Мені... Ну ви ж музиканти, ну і ви так, маєте. Так ти ж музикант. Ви більше займаєтеся музикою, ніж я. Що от... тобі не підходило аутро? Ну це ж не аутро. Аутро. Це ну, пауза, яма. Нехай яка це... яма? Типа, як шахотна буд, це аутро. Я не розумію. Та ні, ну типа, коли йде приспів, приспів потім, і перед куплетом приспів. Наступним така хуя. І такий трактор. Трактор. Що це таке трактор? Коротше, ніхто не знає. О, люди, да. Пожалуйста, напишіть, будь ласка, що це таке. Музикантам. Хто там? Кирил Аріх, ти дивишся, будь ласка. Хто знає, хто розбирається в музиці, що це таке? Як я, сука, заїбалася просто розбиратися в їх хірових меседжах? Що вони намагаються сказати? Тобі не варто цього робити. Ліпити або ліпити? Ні, мистецтво — це завжди не тільки про... Ну, от коли ми дивилися учасника, котрий стояв на фоні кольорових стін, красиво одягнутий, і співав мені про те, що він мене, можливо, полюбить, чи щось у мені... Ні, співав. Він співав тобі про те, що серце можна розбити. А, серце його можна розбити. То я не але... хочу розбивати його серце, я розумію його меседж. Але, цього відео ще не існує на цьому каналі, і, можливо, ніколи не буде існувати. Можливо, якщо ми його домонтуємо. Бо ми зняли більше відосів, ніж днів в тижні. Неважливо, просто... От... Хорватія, так? Країна Хорватія. От виходять ось такі типи. Ну, мені, якщо так говорити по кліпу, то недостатньо було нюдіти. Тобто вони заявили себе як там нюдіті і все інше. Ну, це ж на Євробачні кліпи. Ну, добре, окей, нехай буде. Євробачні — це пусі контест, чисто. Знаєш, тип, такий обережний. Yeah, вони, здається, на лайв-перформанс, я дивився лайв-перформанс цього, коли вони тільки заявилися. Здається, там вони знімають всі свої плащі, коротше. Дещо читала, що вони виносять на сцену ракети, да, і виходять в рожевому з плащі, з вусами, і типу, як Хорватія відправляє рожевого Сталіна на конкурс Євробачення. Якісь я такі читала заголовки. Так там вони всі, здається, в диктаторах, типу. Там вони всі репрезентують диктаторів. Ні, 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 війні.
Хтось знайшов асоціації з Путіним, а тіп, котрий написав пісню, він сказав, що він я просто... не бачу там мужчину на каблуках з чемоданом. Дамір Мартинович сказав, Мрле, що він просто написав цю пісню, коли готував там якусь свою виставу про війну. І більше нічого не сказав про це все. Не знаю, ну кліп да й кліп, типа, ну такий, типу, не супер дорогий, хоча заморочилися. Що там, VFX зеленка? VFX зеленка, все інше. Ну, я не знаю, мені здається, що бюджет десь теж біля десятки. Не більше, тому що видно, що знімалося своїми силами. Та ні. Думаєш, а що значить знімати не своїми силами? Не знімати не своїми силами, це як до нас приходили режисери і сказали $3000, ви говорите на день. Ми знімаємо 3 дні і ми робимо все, що ви хочете. І умовно, ти приїжджаєш, сідаєш Старваген, за тебе все роблять. Я думаю, тут так само десь приблизно. Я думаю, що пацани... Ну, у них команда була. Так вони творці своєї творчості, вони вже ж самі вивозять все. Да. Самі вивозять. Скільки балів за кліп, Ганна? Офігенно, звісно. Тому що, от знаєте, справді дуже схожий формат з ХЗВ, але наскільки у ХЗВ це більш глибоко. Мені здається, на мою думку. А вже ж я не знайома. Судити по одній, да, пісні, по одній пісні це дуже так собі. Mm-hmm. Причому ще й не іноземною мовою, де ти реально... Я нагадаю, що ХЗВ були створені в 96-му році. Ого, тобто... А ось ці типи на 9... ХЗВ створились, вони вже 10 років існували, так? Ну, 9 так, років. Так, тому... Ого. Тому, так, да, ці типи набагато досвідченіші на своїй... На своєму, тобто вони прикиньте, через що вони взагалі, що вони бачили, типу, і через що проходили їх на кожні. Ви знаєте, що, от скажіть, ви погоджуєтесь з моєю такою думкою, зараз я вам скажу, а ви скажете так чи ні. От умовно з'являється артист, так? Він новий артист. І от артист, коли він тільки починає, він має право робити, ну там, не супер хорошу музику, не супер хороше відео. Ну він вчиться, у нього шлях, він робить перші кроки. Тому коли ти бачиш, що це новий артист, і продукт там умовно не суперкласний, ти такий, ну, це нормально, ти вчишся. Але коли артист вже існує 30 років, ну, от маєш бути якийсь рівень? Ти ж маєш показати, що це за ці 30 років не сидів хуй дрочив? Ну, чекай. Я думаю, що тут варто зважати... Я думаю, хуй бабусі він дрочив там. Тут варто зважати на те, що це їхня ось така, їхній прояв ось такий. Вони не... Їм не обов'язково. Бачиш, він там робить якісь там вистави, театра. Ну, типу... Вони себе проявляють і проявляють. Можливо, коли ти будеш займатися творчістю 30 з плюсом років, то можливо, там ти прийдеш до того, що, блядь, мама купила трактора. Що? Трактор. І все. А у них є канал свій? У них немає свого каналу на ютубі. Як? Якщо у них є інстаграм, у них має бути свій. Нема. На. Так, а це що таке? Ось все, але три. Це їхній музика. Це музика, котру. Карнку, це ще не вони. Нема, у них тупо нема каналу. Не а, у них був, знаєте, який прикол на їхньому творчому шляху? Вони записали свій перший альбом, котрий назвали... блін, забув, як воно називається, Стас, напишіть, якщо що. Типу, і вони продавали цю копію, а на диску нічого не було. І вони продали так, типу, 350 штук. А потім другий альбом вони записали на одному диску. І не хотіли його нікому продавати. Типу, але альбом є, ось він типу, з музею, він одна копія. А потім зробили цей лейбл їхній, зробили все ж таки копію, а вони в знак протесту інсценували самогубство на площі. О, я люблю такий олдскул. Реально, тупо от, європейський олдскул треш. Це тупо кайф. Ну, такий типу. Коротше, я не знаю, я б за цей кліп, він вже ж мені посподобався більше, ніж кліп Чехії. Чечні, Чехії. Ну, я балів 5-6 поставила. Так скільки? Ну, 6, нехай. Теж 6, 5, я теж 6. Давай, 6-6-6. Але я не знаю просто, я правда не знаю, що вони тут хочуть, тому що... Яка різниця? От ти оцінюєш кліп по візуально. Слухай, ну, це у тебе таке сприйняття. Okay. Я завжди сприймаю кліп як доповнення сенсів до пісні. І тобто ти, створюючи картинку, можеш... своїй пісні слухачу очима показати, а люди вони більш візуальні. Що я мав на увазі це. Ти міг в своїй голові намалювати свою історію, але я мав на увазі це. І завжди думка артиста, вона є авторитетною думкою. Ти такий, о, бля, я дебіл, я не догнав, а артист ось це мав на увазі, значить я маю це так розуміти. І в тебе міняється сприйняття. Тому я так оцінюю кліпи.
І я не знаю, я не можу скопатися в тому, що ви говорите, коли ви говорите «ні війні». З одного боку, це хороший меседж, тому що справді війна – ні війні. Якщо це не українці кажуть. Війна і вам всім, так, да, віримо в ЗСУ. Друзі, коротше, ще є комусь щось сказати? А я не казав оцінку. Ну, кажи, будь ласка. 4. Чому? Мені не подобається візуал. Але я не знаю, мені неприємний візуал. Нафарбовані пацани тобі не дуже, так? Ні, мені не подобається отаке. Мені не подобається... Це диктатура класно виглядає. Оце нормально, насправді. Не знаю, мені... Що це взагалі таке? Це якісь жіночки підтанцьовки. Не знаю, ну типа це підтанцьовка. Мужички. А як тобі трактор на айсберг? Трактор на айсберг сподобався. А це ж не трактор, це мотоблок. Ні, це типу газонокосарка. Це газонокосарка взагалі. А, так? Так, це газонокоса. Але це вони репрезентуються як трактор. Оце мені сподобалося. А, слухай, вона стоїть на такому штуці, бо вона димить. Бачиш, типу, як екологія, типу, екологічний цей. Ай. Коротше, трактор стоїть і димить на куске айсбергу. А, айсберг тануть, він висе. А, там ще нафта розлита, так? Чи так, серйозно? Так. Ні, здається. А, ну може. Коротше, мені, до речі, ця сцена сподобалась найбільше з усього. Так, мені теж. Цього. Вона була така прям супер прикольна, ти такий прям клас. З самого початку, на тобі. І от, трактор от, і прямо на приз, не з приспів, і справді тут є екологічний підтекст. Ну, в принципі, мабуть, ви знаєте, є ось такий... Я ось такий так званий DIY, так? Ага. От у мене є... О, то ж алфавіт. Мені алфавіт сподобався. Алфавіт, так. Є ось цей DIY, і є ось це прикольний DIY. Я б його більше не дала б йому більшого статусу. Він виглядає реально дуже ракально. А це єдиний кліп. У них немає каналу на Ютубі, я ж кажу. Хоча, не знаю, може кліпи у них є, але не на Ютубі. От є, тобто кліп з якоюсь хоча б концепцією цікавий. От ми дивилися там, де... Що? У них кліпи можуть бути на Vimeo, а якщо вони там є, то там, напевно, розкриття повністю. Розкриття пісюнів. Пісюнів, можливо, так. Коротше, народ, підписуйтеся на Ганну Бейбі, дивіться наші огляди кліпів. У нас є телеграм-канал, де ви можете пропонувати нам кліпи на огляд. У нас також є Patreon, підписуйтесь, будьте нашими патронами. Нам дуже приємно і дякуємо всім патронам, хто вже є. Лайкайте, коментуйте, діліться своїми враженнями. Це були Ганна Бейбі, кліп очима. До побачення. Саме Тарасовичі, там політики, Тарас Чигун, Віталій Гамрецький.